Всесвітній день музейного селфі популярний і серед закарпатців. Ужгородський замок традиційно долучився до заходу. Відвідувачі залюбки шукають цікаві локації на території, аби зробити світлину. Хороша ідея, буду мати пам'ятку. Дуже гарно. Я приїхав з Мукачева, заїздом сюди, хотів подивитися, які гарні краєвиди. Зайшов у замок, дуже гарно, дуже хороший музей. Думаю, селфі буде дуже хороша ідея на хорошу пам'ятку. Долучаюся вперше. Я побачила це на сайті замку і вирішила долучитися. Дуже класно, що вони про це розповідають і показують. Дуже круто, що такими трендовими цікавинками замок залучає молодь і взагалі всіх відвідувачів. Робити фотографії в замку і взагалі показувати експонати цим самим або інтер'єр замку – це дуже круто. Свято відзначається з 2014 року. До нього долучаються музеї усього світу. Міжнародна практика запроваджена в Ужгородському замку четвертий рік поспіль. Тут організовують конкурс на кращі селфі. Щоб більше залучати відвідувачів, щоб музей ставав цікавішим і популярнішим серед населення. Будемо відбирати фото. З хештегами ми вже інформацію розмістили на наш сайт і на фейсбук-сторінку музейну. Там ми умови прорекламували, а саме це має бути фото в нашому музеї всередині чи то зовні. Ми відберемо найкраще фото і організуємо гарний приз, який буде нагадувати відвідувачу про наш музей, про те, що він саме виграв оцей музейний конкурс. Щороку приз для переможців різний. Цьогоріч сувенірна продукція музею. Це буде календар дерев'яного типу з логотипом нашого музею. Це буде збірник скарбів нашого музею. І це буде така сувенірна продукція типу блокнота. На сувенірний холодильник це магніта і брелка для ключів. Вперше подарунки отримують два переможці, чиї світлини наберуть найбільше вподобайок у соцмережах у номінаціях «Краще селфі жінки» та «Чоловіка».